Крім основного світла, є додаткова декоративна підсвітка в ніші стелі. Ліжко з підйомним механізмом, в якому можна зберігати постіль, ковдри та подушки. Біля вікна маємо ще одну робочу зону з поличками. В оздобленні вікон використані ролети. Кондиціонери в спальні та вітальні інверторні, призначені як для обігріву, так і для охолодження приміщень.